Інна Фірсова, заступниця начальника головного управління юстиції в Миколаївській області, говорить, закон дає можливість повертати до аптеки лише неякісні лікарські засоби. Тобто, якщо людина купила якісний лікарський препарат в аптеці, і потім він вважає, що в нього, наприклад, вдома вже такий є, він не зможе прийти і повернути такий препарат в аптеку. Це стосується того, якщо людина придбала такий лікарський препарат і в людини виникли сумніви щодо якості такого товару, він повинен при поверненні такого препарату та отримати за нього кошти, наприклад, свої, чи змінити на якісний, зробити заміну, він повинен звернутися до Держлікслужби і отримати висновок щодо неякісного товару. І тільки при отриманні, при наличі в нього таких документів, як висновку про неякісний товар чи обмеження його використання і фіскального чеку, тільки в такому випадку можливо повернення. Якість лікарських засобів перевіряє Державна служба України з лікарських засобів та контролю за наркотиками. Законодавством визначено два документи, які підтверджують факт того, що лікарський засіб неякісний. Це розпорядження Держлікслужби про заборону обігу на території України неякісних лікарських засобів і висновок щодо якості, виданий підпорядкованою лабораторією Держлікслужби або уповноважену лабораторію. В першому випадку розпорядження про заборону обов'язково оприлюднюється на сайті Держлікслужби, де і їх можна знайти, зайшовши в розділ розпорядження Держлікслужби. Набираєте назву лікарського засобу українською мовою і висвітлюються всі розпорядження, які стосувалися заборони цього лікарського засобу. Якщо лікарського засобу немає серед перелічених на сайті у розпорядженні, але якість ліків викликає сумніви, Антоніна Ковальчук радить звертатися до її служби. Відповідно до законодавства і до погодження з Міністерством охорони здоров'я іде позапланова перевірка в тій аптеці, де було придбано неякісний лікарський засіб. Вилучається на аналіз аналогічний же зразок аналогічної серії і проводиться на ньому аналіз. І вже якщо лікарський засіб таки не відповідає вимогам нормативної документації, то відповідно до вимог законодавства сплачує за нього та аптека, в якій він був вилучений на аналіз. Висновок лабораторії після аналізу людина може отримати за 14 днів після звернення. З документом можна звернутися до аптеки і повернути неякісні ліки. Якщо лікарський засіб визнано якісним, то плата за аналіз надходить з державного бюджету. Провізор Надія Заборська розповідає, в якому випадку аптека поверне гроші за неякісний товар. По-перше, громадянин потрібен зберегти розрахунковий чек. По-друге, йому потрібно з цим чеком звернутися до територіального відділення Державної служби з лікарських засобів та контролю над наркотиками. Звертається туди, він повинен виконати вимоги закону про звернення, заповнити якусь заяву і там вже вирішити на місці це питання, як вони будуть діяти. Якщо є існуюча заборона, там йому, я розумію, що роздрукують, поставлять свою печатку і нам напишуть, що ми повернули цей лікарський засіб. Вікторія Андрушків, Валентина Гурова, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини.